Скажите, нас сегодня доставили 2 раза, не составили никаких протоколов. И мы ждем, когда нам их предоставят. Скажите, когда это будет? А хто дав право мене знімати? А Я кто погодився мне... на це. Нет, вы просто находитесь на государственной службе и поэтому на рабочем месте, и поэтому ваша служба гласна и право на сбор информации мне гарантирован Конституцией, чем, собственно, я и занимаюсь. Скажите, пожалуйста, протоколы, когда нам дадут задержание? Нас сегодня задерживали вот с человеком 2 раза. Зараз Никто... відповідальна людина від керівництва, все вам пояснить. Не дасть вам обґрунтовану відповідь на ваше запитання. А можно вот эту обґрунтованную відповідь в письменном виде, с печатью, с подписями, потому что мы хотим потом оспорить все ваши действия в суде. Нам они принесли как моральный ущерб, так и материальный. Зараз вийде заступник начальника, так як просили, ви сьогодні відповідаєте. Ну І все вам вы надасть. сказали 10 минут, уже прошло минут, я не знаю, 15-20. То есть сколько нам уже Я надо? не подивився на час, коли ми телефонували. Зачекайте. Хорошо, а скажите, в данный момент каков наш статус? Мы задержаны, либо мы не Вас задержаны? доставили, не затримали, а доставили. Хорошо, Для против з'ясування нашої... лічності. Хорошо, з'ясували особу, Да, личность? з'ясували. Так мы задержаны в данный момент или Ні, нет? ви не затримані. То есть мы можем идти отсюда? Ви ж хочете поспілкуватися з нашим керівником? Не, ну Я я чисто теоретически, я-то могу маєте право йти, пообщаться. да, маєте право йти. Ну, хорошо, давай, собирайся, идем. У меня есть вопрос. А что вы за штраф или за вообще за расстроенность? Звернулася до нас людина, лісник, лісова охорона, який відповідає за приділену, позвонив, що каже, за 2 дня до цього в лісі було 2 пожежі. Здійснюючи об'їзд свого лісового масиву, бачив 2 невідомі особи, які перебувають у лісі. Про що повідомили працівників поліції? Що в мене за 2 дня до цього трапилося 2 пожежі у лісовому масиві. Сьогодні, здійснюючи об'їзд території лісового лісничества, побачив 2 невідомі особи. Викликав працівників міліції, щоб з'ясувати причину перебування цих людей у лісовому масиві. І чи не є вони причетні до даних пожеж. И скажите, было проведено задержание нас, Кого? либо не было? Меня и Я девушку. не задержання. знаю. А як ви це з'ясували? Що як ви з'ясували? Ну, з'ясували чи не з'ясували? Що з'ясували? Ну, Ми ж вам задали запитання, що ви робили в лісі? Ви пояснили, що ми добралися з міста Києва автостопом і відпочиваєте в якості туристів. На даний момент ви відмовилися назвати прізвище, ім'я по батькові та надавати документи, які засвідчують вашу особу. Правильно? Під час огляду ваших особистих речей, які ви самі собі пред'явили, з'ясували, що у вас є паспорт громадянина України, де ми з'ясували, подивилися, перевірили по базі нашої, що ви не перебуваєте ні в розшуку, не перебуваєте безвісті зниклих, не відносно вас не порушені кримінальні справи. Це з'ясували, подивилися, все. А скажите, почему вы не составляете протоколов задержания? Штрафу я просто вот не Та понимаю. який немає ніяких штрафів. За що штраф? И все? Я извиняюсь. Розпиваєте, Так а чого ви, порушуєте. Господи, Ну ви задайте вопрос своєму товаришу. А скажите, пожалуйста, можно ваш номер удостоверения? Мы хотим знать, кто вы. Жетон, дивіться, бачите? Ось жетон. Сфотографували? Ну, жетон видно, а имя, отчество, да. Сравните хотя бы с жетоном. И когда к нам спустится вышестоящее руководство, можно узнать? Зараз піду знаю. Хорошо. Давай, Нет. Никого. Посветите без света и иди с подсветкой сюда. Почитаем, Можна у вас вийти. На самом деле, Ось тут написано, бачите? Читайте. Порушив вимог. Пожежної безпеки? Да. Ні, это мы сейчас не об этом. Но мы про закон. Ні. Ну почули, так? Так я ж не спрашивал таких вопросов. Протокол. Наверное, буде по-другому. Зараз приїдуть працівники лісу і інспектора. Не знімайте мене. Снимай. Снимай. Протокол задержания когда? Все буде завтра. Когда спустится ваш человек? Ні, подожди. Вже почали, то вже до кінця, правильно? Я думав чисто по-людськи.
Але бачу, не в ситуації так. Понятно. Прекращай, туда. Це ж вам пояснюю. Це зараз внесли зміни. Я не знаю, з якого це. Ну, більше ж, мабуть, більшу сторону. Це з якого року? Це 2012 року. В цьому році вроді вони зміни президент стосовно це пожежонебезпечно в зв'язку з тим, що трапилося те саме. Розумієте? Ну чи яка причина дивитися тут на те саме? Я ж вас не знімаю. Достатньо того, що у вас камери тут знімають зверху. Зачем мене знімати? Вы можете ответить на вопрос, если мы не дождемся, наш статус какой?